Ну, а зараз у фактах Андрій Ковальський з новинами спорту. Доброго ранку. Доброго ранку. Наразі будемо говорити про футбол. Динамо-Шахтар – це найцікавіше протистояння всього українського футболу. І перший з двох матчів другої частини чемпіонату уже завтра. У 25-му турі кияни прийматимуть гірників на НСК Олімпійському. Вийти в цій грі може і новачок Динамо Карлос Де Пеньє. Уругваєць уже дебютував в контрольному поєдинку проти Ворскли. Також готові грати Артем Шабанов та Беньямін Вербіч. Перед грою Шахтаря теж є приємні новини. Повернувся до занять Віктор Коваленко. Напередодні він тренувався в загальній групі. От Максим Малишев та Андрій Тотовицький досі працюють за індивідуальною програмою. Завтрашній поєдинок має принципове значення для обох суперників. Перевага гірників за 8 турів до завершення сезону сягає 7 очок. І цей поєдинок може суттєво вплинути на визначення майбутнього чемпіона. Втім, самі гірники ще не відчувають себе чемпіонами. Всі працюють на 100%. Знаємо, наскільки цей матч важливий для нас. Знаем, что Динамо будет тоже давать все силы. Настраиваемся на хорошую боевую игру. Некоторые так говорят, что нас ее ничего устраивает, но Шахтер играет только на победу. Боротьба триває і в більшості футбольних топ-чемпіонатів, але не в серії А. Там чемпіонська гонка вже фінішувала. Ювентус достроково виграв Скудетто, а от Наполі ризикує взагалі залишитися навіть без срібла. Неаполітанці в серії А доки ще другі, але їхня перевага на третій Інтером скоротилася до 6 очок. В останньому матчі 33-го туру команда Карло Анчелотті була бита вдома Аталантою. Перший тайм складався непогано для господарів. Дріс Мертенс замкнув простір на 29-й хвилині і відкрив рахунок. На 50-й Аркадій Шмілік бачив м'яч уже в воротах, але Андреа Масієло встиг винести його з лінії воріт. А на 69-й хвилині Дуван Запата вирівняв ситуацію. Ще за 10 хвилин Запата знайшов пас у Маріо Пашаліча, і хорват вирвав перемога для Аталанти 2-1. Після цього туру Наполі зберіг другу позицію, а ось Аталанта б'ється за місце в Лізі чемпіонів. За 5 матчів до фінішу бергамці прохідному четвертому місцю поступаються лише різницею м'ячів. Ми не схожі самі на себе в другій половині сезону. Не знаю, як це можна пояснити. Не виключаю, що справа у втратах гравців. Але мені здається, все залежить від мотивації. Наполі втратив мотивацію. Драматичний вийшов останній матч 30-го туру Бундесліги. Середняк чемпіонату Вольфсбург відібрав очки в Айнтрахта. У звітному матчі команди грали без огляду на турнірне становище. Вольфсбург домінував, особливо в другому таймі, натомість пропустив першим. На 78-й хвилині вовки не розібралися у своєму штрафному і подарували суперникам гол, який забив Джонатан де Гузман. Здавалося, ніщо не врятує Вольфсбург у цій грі, але вже в компенсований арбітром час Фелікс Клаус у штрафному суперника таки знайшов пасом Джонатана Брукса, і той врятував матч. 1-1, а Айнтрахт четвертий в Бундеслізі. А ось лідер португальської прем'єри лісабонська Бенфіка каменя на камені не залишила від середняка чемпіонату Марітіму 6-0. Рахунок уже на третій хвилині відкрив Жоау Феліш. На початку другої половини Пітці подвоїв перевагу своєї команди. Згодом Феліш оформив дубль. Ще два м'ячі на свій рахунок записав Франко Черві. Крапку у матчі на 90-й хвилині поставив Сальвіо. Бенфіка набрала 78 очок і повернулася на перше місце чемпіонату. 3 очки програє найближчий переслідувач Порту. Володимир Кириченко, Вячеслав Цимбалюк, факти ICTV. Сергій Стаховський припинив виступи на ґрунтовому тенісному турнірі в Будапешті. До основної сітки українець пробився як лакі лузер, але програв у першому школі. Сергій спіткнувся у матчі проти 8-го сіна молдованина Радо Албута 5-7 та 4-6. А в Барселоні стартував турнір з призовим фондом понад 3 мільйони доларів. Центральним протистоянням першого дня було іспанське дербі Феліціано Лопес проти Фернандо Вердаско. За підсумками двох сетів впевнену перемогу здобув Вердаско 6-4 та 6-3. В наступному колі він поміряється силами з болгарином Григором Дімітровим, який, попри 13-й номер посіву, грає в Барселоні як власник вайлдкарт. Фаворитом турніру ж вважають Рафаеля Надаля. Іспанець має перший номер і стартує одразу з другого кола. Геннадій Головкін повертається. Один з найвідоміших боксерів світу вперше вийде в ринг після поразки. Його суперником буде канадець Стів Ролз. Торік, 15 вересня, Головкін програв усі свої чемпіонські пояси Канело Альваресу. Тоді казах втратив титули чемпіона WA Super, WBC та IBO в середній вазі. Але навіть попри це, Головкін на прізвисько 3G цікавий для спонсорів. Стрімінговий сервіс DAZN підписав з боксером мегаконтракт. За кожен бій він отримає восьмизначну суму. Загалом буде 6 поєдинків і перший з 8 червня проти Ролса в Нью-Йорку у Madison Square Garden. Канадійцеві 35 років, на його рахунку 19 боїв і всі виграні. Щоправда, великих імен в послужному списку він не має.
Падіння – це лише привід підвестися та виграти. Цю істину довела американка Ханна Роберс на фестивалі екстремальних видів спорту в Японії. Ханна – триразова чемпіонка світу з BMX. Вона була фавориткою перед змаганнями в Хіросімі, але під час першої спроби нечітко виконала елемент і впала просто на рампу. Втім, Ханна не лише підвелася, а й виграла ці змагання. Надалі Роберс не помилялася і стала чемпіонкою. А особлива увага була прикута до скейтбордингу. Вже з наступних ігор в Токіо цей вид спорту з'явиться в олімпійській програмі. І, схоже, більшість медалей залишиться японцям. Принаймні, на фестивалі увесь подіум заполонили господарі.